Eu vă pedeam la sfârșit o rugăciune cu părerea compozitor impresionist Maurice Ravel, pe San Prodos, 1914, 1917, după rog, завершив вже після Першої світової війни, фактично представив цей твір пам'яті свого друга, який загинув на війні. І, власне, цей твір продовжує наш сьогоднішній концерт Маурісі Равель, пропаганда своїх Лукреція Куперена і твори, які входять до цього циклу. Прелюдія, фуга, форлана, рігодо, менует і на закінчення топарта. Запрошую на сцену Меланію Макаревич.
I završiti cijelodnešnji koncert, muzika Olivije Messiaena. I prozvučati fragmente novo fortepijalnih cikli. Це каталог птахів і 20 поглядів на немовля Ісуса. Обидва ці твори, першою виконавицею обидвох цих творів була його учениця, а згодом дружина Івона Ларіо. Зрештою, власне, 20 поглядів на немовля Ісуса. Цей твір Олівія Месіан присвятив піаністці. Отже, на завершення сьогоднішнього концерту прозвучить жайворонок малий з циклу «Каталог птахів» і погляд духа радості з циклу «20 поглядів на немовля Ісуса». Виконує Меланія Макаревича.